За сталою традицією, щорічно виконком Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету України визначає кращих краян у сфері спорту. До списку переможців потрапляють спортсмени, тренери, представники навчальних закладів і члени громадських організацій. Переможці, кращі тренери, кращі спортсмени – це, звичайно, по результатам, які вони досягнули цього року. А інших – це також визначається виконком. Ми проводимо багато заходів. Основні заходи – це Олімпійський день, Олімпійський урок, Олімпійський тиждень, Олімпійське величення. Хто відзначився краще в цих даних заходів, ми сьогодні нагороджуємо. Заслужені тренера можуть бути також, які от у нас є Сергій Іванович Пісоцький, який також заслужений тренер з тхеквондо. Він багато теж і змагань проводить. Найкращим спортсменом Хмельницької області за підсумками 2014 року став майстер спорту міжнародного класу каноїст Павло Алтухов. Перемога для хлопця і радість, і мотивація до підкорення нових вершин. Приємні, звісно, тому що якби працювали над цим. Хочеться працювати ще більше, щоб стати не тільки спортсменом Хмельниччини, а взагалі кращим спортсменом року України. Одним із кращих тренерів області за підсумками минулого року став наставник веслувальників каноїстів Сергій Жиляєв. 2014 рік запам'ятався переможцю насиченими стартами. У нас вийшло так, що починаючи з квітня місяця, кожні дві неділі в нас були змагання. То свої українські, які носили відбірковий характер, і головні змагання – це проходили і чемпіонат Європи молодіжний, чемпіонат Європи дорослий, чемпіонат Європи дорослий, чемпіонат світу. Під керівництвом досвідченого тренера каноїст Павло Алтухов здобув не одну перемогу. Четверте місце на чемпіонаті, на дорослому чемпіонаті світу, третє місце на чемпіонаті світу і на чемпіонаті Європи по молоді. Сергій Жиляєв наголошує, результати були б ще кращими, якби не щільний графік змагань. Спортсмен не зміг як слід відновитися. Я думаю, були б трошки інші регламент змагань, більше було б часу на те, щоб десь відновитися, десь відпочити трохи. Може, результат був би кращий. Плідно попрацювали у 2014-му і подільські тхеквондісти на чолі з президентом федерації Сергієм Пісоцьким. За підсумками року Хмельниччина увійшла до п'ятірки лідерів у цьому виді спорту. Да, у нас отобрались два спортсмена, Чайка Сергей и Баранова Александра, на чемпионат мира на следующий год. Да, осталось только провести нормальную полнокровную подготовку к этим ответственным соревнованиям. Ну а сейчас в межсезонье, уже 15 января мы выезжаем на этап Кубка мира, Греция. Это первый этап подготовки к чемпионату мира. Перед собой в этой жизни ставить максимальные результаты, тогда многое можно в этой жизни сделать. За популяризацію здорового способу життя відзначили незмінного спортивного лідера Віктора Барбалюка. Найбільше переможцю запам'ятався пробіг до Дня перемоги. 8-9 травня ми пробігли по містах Староконстантинів, Шепетівки, Славути, положили квіти до пам'ятників. 21-го міста в село Ружичне, потім Ярмолинці, Донаївці, Шатава, Кам'янець-Подільський, 22-го в Красилів, Антоніни, Чернилівка, 23-го Вітівці, Волочиськ, Маначин, з якого села мій батько. 24-го ми поїхали вже в Деражню, в Летичів, і в неділю ми провели в місті Хмельницькому. Найкращою спортсменкою Хмельниччини 2014 року стала заслужений майстер спорту України фехтувальниця Галина Пундик. Її наставник, заслужений тренер України Валерій Штурбабін, другий рік поспіль стає переможцем номінації «Найкращий тренер року області».